Все, поїхали. Всім привіт, це Безодня. Сашка, Ромка. Ромка, привіт. Світло є. Інтернети навіть не є, телефони ловлять. А, ну, інтернетів домашніх, чувак, ти багато хочеш. Але все одно, здравствуйте, Сашко, здравствуйте, хлопці, молодці та дівчата, красуні. Ми не якісь мажори, то так вийшло, що у нас хоча б оце сіяюче єсть, скоро пропаде і воно. Але нічого, живемо, боремося і продовжимо відповідати на ваше питання. Да. А у вас, типу, скоро повинні вимкнути світло? Дивись, графіка не існує вже. Ну, типу, ну, сьогодні казали, що якраз за графіком. Ну, у мене немає світла, хоча по графіку повинно бути. У Віті що, у тебе графік працює? Ні. У Віті графік не працює. Один на день вирубають, і інколи є, інколи. Ну, так, да, у мене те ж саме, що по 8 типу, годин немає, і прикол у тому, да, що... Так, я кажу... Це область. Сказали, що типа в області більше 70% населення, ну, типа електроенергії не буде поставлятися по графіку. Більше 70%. А все чому? А я вам казав за Порошенка голосувати. Він пошутив шутку про Порошенка. Я тебе зараз з баяном найду, чувак. Чи за кардіоном? Блін, краще вимкніть сніг у нас тут, бо тут снігопад, блін, мінус 7 і... Але прикол, у тебе снігопад, а у нас снігопад з льдом. Ну, знаєш, воно трошки пітає, хоп, замерзне, пітає, замерзне. І ти ні дверцята не відкриєш, ні вікна не відкриєш, і на КП ти просто відкриваєш двері, дивишся на поліцію нашу і кажеш, ось о, я тут, я свій. І виглядає це дуже кеково, звісно, але нічого, чувак. Все, і... Так, Ромка поки що зник у нас, то можемо почати відповідати на питання. Гори, хата, гори, сарай, давай, світло вимикає. Та за що? Можливо, і телеграм, але зараз, чувак, одна паличка. Але ми розмовляємо, так що давай писати. Поїхали, ладно. Я перше питання читаю. Андрій Васильєв. Давай. Я розумію, порівнювати телефон в одній ціновій категорії, але на те сьогодні ціна пікселя на 128 ГБ 43 тисячі гривень, а айфона з такою ж пам'яттю 60 тисяч плюс. Коротше, це до відео з порівнянням. І багато... Ну, Сань, чого ти зрівняв? Ти не розібрався. Ну, різниця ж в ціні є, все. Розумієш, коли вийшов iPhone, то всі ж писали, що типу, та піксель навіть минулий там дрючить. Тобто люди порівнюють піксель просто так. Коли я показав, і причому, ну, після мене так вийшло, що і Лучков показав, і ще є такий руснявий канал, я не рекомендую дивитись, але ну, я інколи... Але ти дивишся. Я дивився, да. Я для самого цього ствердження, що, типу, ну... На гречки, чувак, укути на гречку будеш стояти півгодини за те, що дивився руснявий канал. Короче, є такий канал, чесний блог називається. Знову ж таки, не рекомендую, але він дуже, ну, типу, зайти просто подивитись порівняння самих пікселів і айфонів можна. І він там камеру порівнював, і, ну, якби я просто зрозумів, що я не один такий. Тому що, чесно кажучи, я сам дуже здивувався, бо я був впевнений, коли я приступив до тестування, що багато у чому айфон краще, там, дисплей, звук, тобто, ну, потужність його. Але я був впевнений, що фотозйомка буде, ну, просто розрив у пікселя. І реально я перший тест роблю, от мені піксель приїхав, і я такий нічну фотографію прям... Ну, такий був режим, коли, знаєш, очі нічого не бачать. Я пам'ятаю, коли нічні режими тільки почали з'являтися, всі тестували так. Очі не бачать, а смартфон там 5 секунд чи 9 щось крутить, і потім бац, і в тебе кімната промальовується. І от iPhone з першого разу зробив нормальну фотографію. На Pixel мені, по-перше, довелося її багато фоткати, тому що він в фокус не попадав. А навіть коли він робив нормальну фотографію плюс-мінус, то деталізація, ну, просто капець як гірша була. І навіть потім я вже просто звичайні нічні фотографії робив, і на основний модель iPhone деталізованіше. Тобто, причому це не так, що, типу, ну, трішечки, як по деревам там міряють. Ні, прям реально узори і таке інше. І тому порівнювати люди просять, то я і порівнюю. Звісно, порівнювати там Pixel умовно 6a і iPhone 14 Pro,
ну було б недоцільно. А тут то флагман. Люди самі порівнюють. Ну давайте ж порівняємо, в чому ж піксель краще. Ні, ти почекай, різниця у фотографіях в 20 тисяч гривень чи ні? Розумієш, ну знову ж таки, про що ми зараз кажемо? Якщо для України, в Україні ціна, да, дійсно там на 20 тисяч гривень різниця. Якщо ми кажемо про офіційну ціну, то це 900 доларів і 1100 доларів. Тобто вона не така прям космічна різниця. І ні, звісно, деколи піксель навіть краще в день, наприклад, фотографує. Але в цілому, якщо ви хочете собі смартфон з гарною камерою і для відео, і для фото, то ну от мені, наприклад, як основний робочий інструмент, тобто я використовую iPhone і як камеру дуже часто, то мені пофіг, наскільки там він дорожче буде. Ну, тобто, якщо я націлений взяти собі класний інструмент, то я краще переплачу. Слухай, ну коли ти купуєш смартфон, навіть давай про 20 тисяч гривень. От уяви собі, 45 тисяч гривень, ну він пише 42-43, да. Чи 60. Ну от різниця, окей. Ну це... Різниця велика, але на фоні, що ти викидаєш 42 тисячі гривень, ти ж можеш купити, от я, якщо б купив собі як основний піксель, він класний смартфон, але для моїх задач я би розчарувався би в ньому, тому що ну, він не підходить. І вийшло би так, що я витрачу гроші на те, щоб його продати, ще докинути, тому що за ті гроші я не докупив, щоб купити те, що мені підходить, розумієш? Тобто все одно треба розуміти, що інколи треба додати, да, нехай може 30% вартості, хоча це... Ціна в Україні, знову ж таки, офіційні ціни, якщо б ми брали, то там різниця не така зовсім. Ну, коротше, це, і знову ж таки, я ж порівнюю Pro Max, можна було з Прошкою порівняти, там камери такі самі, розумієш, у айфона є такий вибір. Ну, я не буду зараз ще одне порівняння робити, але людина просто запитує, чого я порівнюю там дешевше і дорожче, хоча вони і то флагман. І це навпаки, це плюс пікселя, він дешевший, я ж про це сказав, він, блін, дешевший, це круто дуже для нього. Ну, типу, я розумію, чому вони так зробили, але це плюс. Ну і по-друге, ще ж, типу, сам по собі піксель – це умовна демонстрація того, що вміє Google, що вона пропонує з точки зору і ПО, і апаратної точки зору, тому що вони вже не перший рік роблять і свої процесори. Ось. І ну, це якби логічно їх порівняти. І, ну, типу, ціна – це не єдиний типу, елемент, по якому можна порівнювати. Тому що якщо чисто по ціні порівнювати, то це трошки буде ну, типу, якось по-ідіотському. Тому що є більш доступні варіанти, але які пропонують ну, більше можливості за свої гроші. Тобто ну, це просто до тебе причепилися, а ти ще взяв такий коментар, чувак, забий, чесне слово. Але от я хотів тебе спитати, сам по собі, як телефон, піксель, тебе влаштовував тактильно, коли ти їм користуєшся. Слухай, якщо відкинути ті питання щодо фотографії. От ні, він навіть з точки зору фотографії. Просто, ладно, я скажу так. Я розраховував, що піксель, я готовий міритись з багато чим через те, що в нього класна камера. Реально в нього камера сьогодні, ну я б сказав би, що з флагманів одна з найгірших. Тобто, якщо обирати в цілому, я не кажу, що, ну, типу, все там взяти до фото звести. Я кажу в цілому, там, Cinematic Mode, відео, тобто я використовую всі можливості камери. То в ньому одна з найгірших. Samsung краще, ну, з топових, да? Тобто у нас є там ще Samsung, є iPhone, є Pixel. І я б сказав би, що Pixel на останньому місці серед них. Але в цілому смартфон для звичайної людини, блін, він офігенний. І якщо б я купував Android, я б собі 100% зараз взяв би Fold 4, але об'явимо, що нема Fold 4, то, скоріш за все, я взяв би Pixel. Мені він дуже сподобався і зовні, і там Лучков каже, що дизайну в ньому немає. Я не знаю, мені він дуже подобається, особливо в цих кольорах. Ну, прям клас, красунчик. А не було тих приколів, які в тебе були, здається, з четвертим пікселем, коли він то вмикався сам, то ще щось робив. Ні. Пам'ятаєш, як він нас бісив в офісі? Тут були інші приколи, я в огляді показував. Тобто все одно все гладенько не пройшло. Деякі вікна зависали, камера інколи там не включалася з відеоіскателем цим, просто чорний екран, але при цьому фотографувала. Ну слухай, це техніка. Айфон теж буває глючить. Тобто я не можу сказати, що тут ой, який піксель гімно. Ну, зрозуміло. Просто цікаво буде його колись у руцях потримати. Добре, їдемо далі. Віталій Шоботенко питає.
І каже нам: «Дякую, панове, за вашу роботу. Подумав, що з компактних смартфонів зараз тільки є iPhone 14, новий Asus, Xiaomi 12X та Samsung. Питання в мене тільки в підтримці. Який з цих апаратів буде довше всіх оновлюватися?» Я ще від себе хотів додати, що є компактні моделі від Pixel, ті ж А-версія. Ну, вони відносно компактні. Вітьок зараз бігає, я б не сказав, що він здоровений у порівнянні з, там, з Pro Max. Це компактний телефон, яким комфортно користуватися. І він не набагато... Він плюс-мінус такого ж розміру, як iPhone 14. І з того, що ти перерахував, це iPhone і я б додав ще Pixel, тому що Pixel буде підтримуватися також довго. Стосовно Samsung, вони наче до 3 років продовжили підтримку. Ні, Samsung... Дивись, гірше за всіх підтримуються Pixel. Почекай. Потім ні, ідуть Samsung. Ні, чого Pixel? Ну, Pixel, скільки вони? 3 роки. Три роки. А Samsung? 3 роки. Samsung 4 роки. Це вони всі моделі? Ні, не всі. Я з тобою згоден. Да, якщо брати так, то не всі. Але це все одно сюрреалізм. Що, якщо ти флагман береш, то Pixel менше підтримується, ніж Samsung. Ну, да, якось дивно. Хоча зрозуміло, що Pixel все одно раніше буде отримувати. Так, ну і iPhone, типу, тому що Asus взагалі з підтримкою, я не знаю, наскільки воно буде жити чи не жити, тому що ніхто з моїх знайомих Asus'ами довго не користувався. У тебе у малого був Asus, він скільки оновлювався? Слухай, ну ти згадав, я навіть не пам'ятаю. А, в нього, так, да, я пам'ятаю, ну, був якийсь, але я зовсім не пам'ятаю навіть який, і о, що там діда, по оновленням. Вже. Він вже iPhone. От, до речі, Asus'ом він користувався десь рік. Ага. І я пам'ятаю, що він страждав через те, що він там і глючить, і то, і сьо. Слухай, він користується айфоном XR, ну, типу 10R, вже дуже давно, і досі користується. Всі оновлення пролітають, там, він навіть слідкує за якимись техноблогами, типу, знає, як, ну, він знав, що, блін, а чого в тебе є ці відсотки на батарейки, а в мене нема, а потім такий, о, оновили, тепер є. І прикол в тому, що 10R, смартфон, якому скільки, 4 чи 5 років, 4 роки. Більше 4 років, коротше, йому вже. В 2018 року, да. І він ще буде отримувати 2 чи 3 оновлення. Розумієш? Ну, типу, тобто він сьогодні по актуальності такий самий, як Pixel, є новий, який але, тільки зараз чувак, можна купити. Я сюди ще хотів додати стосовно айфонів. В мене біда, бляхомуха. Я прям трошки, я себе так по щоці постукав і сказав, не розстраюся, але ж все-таки. Я взяв собі iPhone 7, не питай за чим, не питай куди, не питай коли, але взяв собі iPhone 7, і там же ж немає iOS 16, думаю, то пофіг взагалі, мені просто типу, телефон, дзвонилка і все, щоб там був мій Apple ID, щоб там був банкінг, воно безпечно і все таке інше. І прикол у тому, що все завелося, все круто, але ж в мене були ці Apple Watch 4. І прикол у тому, но, що Apple Watch 4, вони оновилися ж до нової ОС. І вони більше не працюють з iPhone 7. І кекіс у тому, що ти iPhone... О, це прикольно, бачиш? Що... iPhone 7 просто розблоковуєш, ну там заходиш в додаток Apple Watch, і вони тобі кажуть, ти можеш налаштувати, типу, для когось там Apple Watch, чи для себе, і там вони навіть таку помітку пишуть, що ти можеш налаштувати там, найкраще щось працює iPhone, Apple Watch 4 та старший, типу. Якась така навіть помітка є про Apple Watch 4. І я, типу, намагаюся їх під'єднати, вони кажуть, ну, сорян, новий телефон. А я такий, ай, і було не досить, звісно, приємно. Ну, слухай, з одного боку, це дуже неприємно. І таке, типу, зрозуміти можна, коли ти сам спробував. Ну, тому що, типу, от я б зараз, не, якщо б мене запитали, то я б не дав би відповідь на таке питання. З іншого боку, ну, слухай, давай будемо чесним. Ти зараз розповідаєш про 6-річної давнини телефон, ну, який, на жаль, вже не оновився до останньої версії. Років. Щоб, на 6, щоб, 7 років, на секунду, так, да. Да, да. Щоб працювати з годинником, якому теж там років 5. Да, типу, камон! Чому?
у випадках з технікою Apple ми розмовляємо про такі категорії. Слухайте, я хочу навіть от зараз, у мене ж, знаєте, хвилями. Минулого року я себе так не позиціонував, але цього року я можу сказати, цього року я буду Apple Boy. Господи, я думав, якщо ти тому, що скажеш, я цього просто... року я буду жінкою, чувак. Ти так підводив до цього. А ти знаєш, що для жінок в Сан-Франциско тепер, для мужиків, які називають себе жінками, в Сан-Франциско тепер на шару дають 1200 баксів на місяць. О, просто і можна в жіночі туалети ходити. Чувак, прийняли вчора закон, що трансгендерам ти просто приходиш, кажеш, я типу жінка. І ну, я, до речі, зараз думаю поїхати, бо зараз грошима не прям так, ну треба заробляти якісь гроші. От, то я думаю, що поїду, попрацюю трансгендером. Ти попрацюй, боже, чувак, я попрацюю трансгендером. Все, на цьому і зупинимося. Окей. Коротше, да. Так от, називайте мене еплофаном, тому що люди просто завжди будуть шукати, а це просто еплолюб, а це андроїдолюб і таке інше. Тому що, ну, типу, просто людям не доходить, що ти користуєшся тією річчю, яка найкраща для тебе. І я от даю просто зуб вам. Якщо піксель стане краще айфону, навіть забудемо про барабани. Ладно, я готовий з цим змиритись. Хоча, знаєш, ну зараз я, щоб не забути, скажу. Я зараз про продакшн спілкуюсь, і там величезна зараз, велика компанія замовляє продакшн у нас, але при цьому у них величезні проблеми з правами на музику. Угу. І так вийшло, що ну треба чи купувати трек окремо, а він коштує від 1000 баксів. І такого бюджету зараз, ну, немає. Типу, ну, треба розуміти, часи такі і таке інше. Але вони не доколупуються, там просто їх юристи кажуть, ми не можемо використовувати треки, наприклад, з Epidemic Sound для тієї діяльності, що ми робимо. І я таки додумався, чувак, я їм запропонував написати трек, і я зроблю трек в гараж-бенді. Розумієш? Тобто можна сказати, що завгодно, але iPhone мені відпрацьовує, тренажка. За одну фотозйомку відпрацювала, я зробив на нього і комерційне відео, і комерційну фото, зйомку минулого року, і за одну фотозйомку я відпрацював повністю iPhone. От можна що завгодно казати, але коли мова заходить про професійний інструмент, то ці 18, навіть 20 тисяч гривень різниці, вони не будуть тебе чіпляти. Тому що коли я знімав продакшн, і це я тупий, я знаю, і забуваю камеру, я дістаю iPhone і знімаю нормально продакшн. Коли, ну, в мене в Україні було таке, я просто декілька зйомок за день робив, мені декілька планчиків треба було підзняти, не весь продакшн. Я не настільки ідіот, щоб камеру на продакшн взяти ціле. Але в цілому я можу це зробити. Піксель цього не може зробити, тому що ну, я показував, як він знімає відео, там, якщо ти на надширик знімаєш, якщо, ну, коротше, є свої нюанси. І от фішка в тому, що якщо піксель стане краще, буде там із іграми, не буде грітись, бо в нього автономність нормальна, але коли ти починаєш грати в ігри, то він просто капець гріється. Ну, тобто тензор, він не енергоефективний зовсім. Вони про це і не кажуть, але це просто факт. Тобто от я люблю сісти, у мене діти зараз в Genshin Impact грають. Ми сіли там разом, побігали, і iPhone тримається. Піксель, ну, просто улітає капець. Так що я цього року бачу, що iPhone просто для мене об'єктивно краще, ну, тупо по всім майже параметрам. На 90% параметрів він краще, ніж у пікселя. Так, все, я давай далі. Просто я ще трошки додам, що я згадав, був коментар, що, типа, мене заколібало те, що зараз усі там блогери чи ще хтось використовують тільки техніку Apple, типу, одні айфони із призми айфонів судять, ну, про інші там телефони, що, типу, вони перестали бути гіками, що вони не користуються якимись цікавими пристроями. Проблема не в тому, що користуєшся чи не користуєшся цікавими пристроями. Проблема в тому, що, на жаль, от реально на жаль, iPhone – це єдиний, по факту, саме інструмент, на який ти можеш сподіватися у будь-який момент. Щось підзняти, записати звук, змонтувати ролик. Там, то, що Саша каже, там, зробити фотозйомку, зробити якийсь продакшн. Ти можеш сподіватися саме на цей телефон. Тому що коли ти зв'язуєшся з іншими телефонами на Android, то там, ну, набагато складніше це буде зробити, це по-перше. Набагато більше часу, складніше і нафіга тобі це. І за ті ж гроші. Да.
При цьому я скажу, що не треба думати, що iPhone дальний. Мене він навіть вже iPhone 14 Pro Max один раз жорстоко підвів. Не на гроші, не просто по часу. Я був якраз у Васі тоді в гостях, і я, коротше, зранку прокидаюсь, вони досі не виправили той баг, коли в тебе забувається вся пам'ять, то iPhone тебе не попереджає, що закінчується пам'ять. Але він починає, коли там вже мегабайти залишились, він починає тупити жорстко. І, ну, що ти робиш, коли смартфон тупить? От твоя перша реакція. Ти перезавантажуєш його. Айфон ніколи не тупить, і ти такий, блін, щось не то. А ти прям відкриваєш, там, Телеграм відкривається, ну, типу, 30 секунд. Тобто ти розумієш, щось пішло не так, бо такого не буває з айфоном. І я прокидаюсь, намагаюсь почитати новини. Телеграм не відкривається, я, типу, давай інше щось, не відкриваю, щось глючить. І я з просоню навіть не подумав, що це може бути пам'ять, бо я знімав дуже багато відео останнім часом. І я його перезавантажую. І коли я натискаю перезавантажити, чувак, в мене до голови приходить, блін, якщо це пам'ять, то це жопа. І, коротше, смартфон переходить в циклічний ребут, ну і все, і далі тільки відновлювати через комп'ютер вже, через iTunes з внесенням всього. Тобто гарно, що все бекапиться в iCloud, але це ж у мене, ні у кого, ні у всіх, не у всіх бекапиться в iCloud. І, по суті, це просто баг. Насправді, ну, щоб я виправдаю трохи iPhone, минулого року у Pixel така сама фігня була. І вони довго не могли виправити. Але це у iPhone прям баг системи, який тягнеться роками. І в мене iPhone на терабайт. Розумієте, я за 3 місяці забив повністю терабайт, тому що я використовую iPhone зараз як основну камеру, я собою в поїздки навіть не беру. Да, гіфак. Я з собою навіть не беру іншу камеру, розумієте, окрім айфона. І от така штука трапила. Тобто не думайте, що iPhone це все. Типу, вирішить, треба знати, що з ним може бути проблема. Але в цілому ти повністю правий, що ну люди не користуються там. Ті блогери, професіонали, які щось там роблять в інтернеті багато, їм треба часто багато робити щось з медіа. І вони використовуються айфоном, тому що що? Тому що занесли, чи тому що на шару дали, чи що. Вони купують дорожче смартфони для однієї причини, щоб користуватись більш підходящим, ну, підходячим чи яким задовольняючим пристроєм. Так, так. Давай, питання. Тут от давай одразу декілька прочитаю ще про пікселі і все таке. Тут от Влад Малаховецький. Прикольний обзор, согласен со всім, крім камери. І iPhone ніколи не фотографував лучше, ніж інші смартфони того ж хто. Вибач. Вітя почав шоргатися своєю сракою по твоєму кріслу, а чувак, воно звучало, будто шахет летить. І в мене тільки що серце тупо в п'ятки ушло. Ти запитай, якщо він шоргається, сракою по кріслу, то це глісти. Де рвешні глісти в тебе там сидять? Ладно, вибачай, продовжуй. Ти контролюй. А він лапки не підтискає під себе? Він схоже на тараканчика такого трошки. Да, продовжуй. Вот. Ну, короче, чувак говорит, что iPhone никогда не фотографировал лучше, чем другие смартфоны того же класса. Единственное, что iPhone делает лучше всех, это видеосъемка. Фух, я ще пам'ятаю, як читати російською, але відповідати буду нормально. Значить, ну, це неправда. Це неправда, тому що iPhone дуже часто фотографував краще, ніж всі, не тільки однокласники. Якщо ми згадаємо iPhone 4S, наприклад, да, це дуже далеко, то тоді жоден Android і близько не валявся поряд з тим, що робив iPhone 4S. І зараз навіть ми бачимо, що ну iPhone, блін, подивіться порівняння камер, навіть англомовні нехай. Ну реально сьогодні iPhone по всім параметрам, ну не по всім параметрам, а по сумі всіх параметрів він краще всіх інших. Ну, коротше, тут просто думки вслух. Тут я помилився, напевно, в огляді. Мене виправляють, що на фронталку Pixel знімає 4К 3060 кадрів в секунду. Дійсно так. І також там багато хто писав, що на Pixel 4 прилетів Android 13. Так, да, я помилився, я вибачився, закріпив цей коментар. Суті, це насправді я радий, що не поміняло, тому що ну, довелось би відео перезаливати, тому що я сказав, що iPhone XR, який на рік молодше, старше, він буде отримувати ще оновлення, а Pixel 14 вже не отримав. Ну, тобто, трішечки змінилась тільки ця інформація, тому що ну, Pixel отримав останнє своє оновлення, Pixel 4, і далі він не буде, а iPhone все ще буде. Ну, тобто, я порівнював просто, що iPhone довше
довше підтримується. І от тепер прочитаю питання. Це те, як люди захищають пікселі. Ну, вибачте, у нас просто дуже багато відео було про айфони і про пікселі останнім часом, тому отак. До речі, хочу, Ромчик, тобі дякую сказати, бо відео про Zenfone, ну просто, навіть якщо телефон не подобається, то візуально це просто секс якийсь був. Дуже красивий знайомий. Так от, Віталій Бойко каже, у пікселя багато багів на старті. Через 2-6 місяців набагато менше. Навіть цей баг з відбитком був на 6-му, зараз все ок. Так що за свої гроші все не так погано. Розумієте, я не вихваляю будь-яку техніку. Ну, тобто, коли у айфонів баги на старті, я про це кажу, це нормально. Але от реально я не згадаю, ну, після десятки, да, коли у айфоні на старті були баги. Ти що, не пам'ятаєш мій телефон, а чувак? А у пікселі? От ти не пам'ятаєш. І в тебе, до речі, в мене десь відеозапис був, що в тебе теж він трошечки лагав схожим чином, як у мене. 13-й Pro Max. А, ні, у тебе аномалія була якась. І ти навіть сервіс купив. Да. Ми, да, ми про це знімали. Але це я, чи брак був, чи хрен це знає, ПО, я не знаю. Тому що, чувак, воно виліковалося. Декілька місяців пройшло, і чим далі воно йшло, чим більше оновлень прилітало, ну, я ж тим кажу, стабільніше. Більше ж ні у кого такого. Більше нікого. Це мінус, гаразд. Це тупо мінус, гаразд. Просто у пікселя це тягнеться з кожним роком, і що вони випускають, і люди вже знають, що треба там почекати 2-6 місяців. І насправді я навіть не засуджую таку механіку, тому що якщо людина не хоче переплачувати, не хоче з багами миритись, але хоче користуватися андроїдом, дійсно варто почекати там півроку, взяти дешевше і взяти те, що вже пофікшено. Хоча, ну, просто мені не зрозуміло, оце підхід. Пам'ятаєте, а Pixel 4 з Face ID їх місцевим, він же ж тільки через півроку запрацював. Хардверна фішка запрацювала нормально через півроку. Чувак, а ще через декілька місяців вони оновили було, смартфон. Коли не було портретного режиму, скільки півроку? Що? Коли вони заанонсили портретний режим з iPhone 7 Plus. Портретний режим там... Ні-ні-ні, ти можеш подивитись, вони сказали, що later this autumn, і вони завезли його, але вони так і сказали, що він буде пізніше, і це нормально. Ну це у всіх телефонів. А тут буває таке, що ну, типа, декілька місяців, і що з'являється, і що стає, типа, стабільніше працювати, чи менше багувати стає. Це, ну, всі телефони, слухай, і всі пристрої зараз сирі, о, вигорів. Я можу помилятись, але тоді не була така ситуація, що вони сказали, ми запускаємо Face ID, але через півроку. Вони його запустили, типу, одразу, але він не працював так, як потрібно. І то це був баг. Розумієш, одна справа, коли тобі кажуть прямо на презентації, що от ми презентуємо Deep Fusion, теж була така тема, да? Deep Fusion презентуємо, він з'явиться цієї осені пізніше в оновленні. І ти, типу, з цим ок. Коли тобі кажуть там Live Notification, от в цьому році, да, сказали от для Dynamic Island, пізніше цієї осені. Ти вже знаєш, що це от з'явиться, тобто вони презентували фішку, вона зараз з'явиться. Але ти не розраховуєш, що ти купив і її отримав. А погано, коли ти купуєш, пам'ятаєш, як баг з OnePlus був, коли через пластик камера могла проглядати? І коли ти купуєш через цю фішку, наприклад, смартфон, а її потім виключають, тому що вона через деяку одежу може переглядати. Оце вже трохи інше, тому що, ну, ти розраховуєш на Face ID, наприклад, а в тебе його немає. Ну, тут справа саме в позиціонуванні і в маркетингу, тому що самих помилок було і в Android-смартфонах багато, і в айфонах, тому що елементарно можемо згадати iPhone 11 Pro, у якого бездротова зарядка, вона підтримувала зворотну зарядку. Але вони так її не вімкнули. Вона просто була хардверно заблокована, там все було готове, але програми не було. Так, чекай, вони це не і вони анонсували ніде. Не можна казати, що це мінус. Вони цього просто не зробили. Ну, так це, і все. Тобто я не кажу, що це гарно. Просто набагато гірше, коли тобі щось кажуть, що воно є, не кажуть, що воно не працює, а його реально нема при цьому. Коли, ну дійсно, я хотів би реверсивну зарядку на iPhone, чомусь її так не зробили. От. Але це зовсім, просто люди прям готові миритись. От у мене зараз з iPhone багів нема. Ну реально, от був один, от той, і я ж кажу, це мінус великий. Але я з ним користуюсь кожен день, ну просто
капець як багато. Я на нього знімаю відео, я на ньому монтую там різні ролики, пишу сценарії, багато роботи роблю. Ну, типу, він працює ідеально. Pixel трохи гірше. Так, Essential Lite. Навіщо купувати телефон тільки заради камери за 1000 баксів? Якщо можна купити просто камеру, котра завжди буде знімати краще, ніж топовий смарт. Отут цікаве питання, насправді. Я думаю, що це прям тема для окремого відео чи подкасту. Може, в подкасті розповім. Дякую, воно реально цікаве питання. Я поясню. Дивись, по-перше, я от сьогодні давав завдання підписникам знімати відео. І я знаю, що коли ти просиш підписників щось зняти, то вони інколи намагаються зняти на камеру якусь, і виходить дуже погано. Тому що камера навіть у нас, от ми не рукожопи, ну, так, як сказати, узагальнити. Але у нас фокус буває промазує, експозиція буває промазує, таке інше. Віть, він тебе хвалить зараз. Айфон за тебе вирішить всі... Ні, чувак, останній раз це у мене було, коли я з Мішею знімав на Sony, і вона не розпізнала обличчя наші вдвох. Вона думала, що велосипед — це обличчя, чувак. Це було смішно. Так от, смартфон... Не можна сказати, що він точно буде гірше. 100% не може. Тому що я більше скажу, для більшості людей він буде краще. Дивіться. От ще один приклад. Зараз війна. Зараз багато репортерів знімають відео дуже швидко. Ну, тобто ти часто бачиш якісь дьоргані відео. І от пам'ятаєш, напевно, це 10 жовтня було, да, коли перший раз оце Київ бомбили сильно. Ну, я думаю, що всі зрозуміли, коли по Києву, по центру ракети летіли. І я бачив, як відео публікуються різних там ТСНщиків. Вони, коротше, знімали, і тут бац, ще прилітає, вони там з підвалу вибігають, щось на камеру знімають, і, чувак, всі відео, які я бачив, ну, багато відео, вони без експозиції, бо з приміщення вибігають, воно автоматично не налаштовується, дергається, ти ніфіга не бачиш, ну, реально, картинка просто всрата. І тут я думаю, ця ж людина вибігає зі смартфоном, стабілізовано, експозиція автоматично швиденько поправила все. Це нормально, дивитись можна, розумієш, роздільна здатність нормальна, з фокусом гратись не можна. Дійсно, коли ти професіонал, ти в студії налаштував собі, камера буде краще. Але для більшості таких звичайних умов вона не буде. От вдома дитину зняти чи собаку, яка бігає. Ти з камерою запаришся, камера не буде фокус так наводити, камера там, ну, не зробить картинку таку. Чувак, навіть класно. Чувак, навіть більше, тому що навіть для професійного використання, тому що багато хто професійно веде інстаграм-сторінки, тікток-сторінки. Я сам був свідком того, що ти на айфон можеш знімати, по-перше, офігенно стабілізовано, тобі не треба навіть стабілізатора, офігенно стабілізоване відео в 4К 60 кадрів. Небагато є камер, які умовно за 1000-1500 доларів будуть знімати 4К в 60 кадрів. Це по-перше, а по-друге, тобі треба ще добру картку, щоб воно знімало 4К 60 кадрів. А TikTok і Instagram-відоси, вони ж, типа, сповільнюють відео, щоб воно виглядало прикольно. Знаєш, спочатку розганяється відосик, потім сповільнюється ці 4К 60 кадрів, такі невеличке слоумо, потім знову прискорюється, і якраз людина, яка записує на айфон, їй просто треба взяти айфон в руки, якось пройтись, там машину якось підзняти, чи людину, яка там танцює свій TikTok, чи що воно. І потім на монтажі тик-тик натикав, і воно виглядає офігенськи. А якщо взяти, типу, камеру, тобі треба стабілізатор, тобі треба камеру, яка знімає 4К 60 кадрів, тобі треба швидку картку. Ну, чувак, вибач, що переб'ю. От у мене була історія якраз, я приїхав знімати продакшн автомобілів. І у мене був якраз стабілізатор, який навіть придбав для цієї зйомки. У мене була камера full frame от Sony A7C з нормальним об'єктивом світлосильним. Але там умови, коли я приїхав, зрозумів, що зовсім не такі, як мені описували. Ти не міг знімати, ну, звичне для нас, коли ти можеш в три чверті знімати машину з іншої машини. Там вузенькі вулички, трафік нереальний. І, коротше, чувак, я зняв більше половини на iPhone відео. І мені потім людина, яка монтувала, казала, що я брав кадри з iPhone, тому що вони просто кращі були. Тому що там були кадри, ну, які ти не міг знімати по мільйон разів. Наприклад, літить літак, сідає, і тобі треба під час того, як він сідає, зняти
як машини виїздять. Тобто ти бачиш по флайт-радару, що ага, зараз він сідає, а він сідає в 10 метрах над тобою. І тут повинні машини приїжджати. І я знімав на камеру і на iPhone одночасно, і реально я був впевнений, що те, що з iPhone, навіть якщо на камеру не вийде, воно 100% буде нормально. Але я продовжую відповідати на питання. Дивись, ти за $1000 купуєш, по-перше, смартфон. Якщо тобі не потрібна гарна камера, ти ж можеш смартфон дешевше купити. Але гарний смартфон все одно буде коштувати $400, $500, $600. Тобто ти не купиш собі гарний смартфон, який не буде глючити, за $200. Да? І при цьому ти далі почнеш думати, гаразд, мені камера не потрібна, але задайся питанням, а автономність тобі потрібна? А ігри тобі потрібні? А відео там, подивитись на гарному екрані потрібно? І якщо щось з цього вже потрібно, то ти, скоріш за все, будеш шукати смартфон там, чи з OLED-екраном гарним, да, там, можливо, 120 Гц, чи, наприклад, потужним залізом, щоб ігри йшли. Да? Ну, там автономність можна дійсно знайти, бюджетні рішення. І смартфон, скоріш за все, все одно буде коштувати $500-$600. І отут ти вже думаєш, гаразд, а за залишившися там $500, ти купиш собі камеру з об'єктивом? Ну, звісно, що ні. Але при цьому смартфон-то заміняє собою, ну, от мені, наприклад, я не кажу всім, і ігрову консоль, і камеру, і плеєр, і комп'ютер дуже часто, розумієте? І тут я з такої точки зору думаю, та ціна, вона величезна, да, бо я топовий смартфон купую собі, але при цьому, ну, вона виправдана, тому що він виконує всі задачі, і в більшості, ну, я потребую саме від камери. І камера за $1000, друзі, ну вона не буде, навіть якщо обирати просто, от смартфону в тебе немає, да? То камера за $1000, скоріш за все, в руках на повсякдення не буде так нормально знімати, як резервний інструмент, як iPhone за $1000. І при цьому камера ще, її треба буде з собою таскати окремо, вона буде точно більше. Ну, коротше, тобто тут я б не сказав, що все так однобоко. Фух, так, ще один коментар, який мені дуже сподобався. Саддюк, перший блогер, який хейтить портретний режим пікселів і каже, що він працює погано. Поки що якісним об'єктивним техноблогінгом не пахне. І отут, друзі, вибачте, прям за живе заділа, так кажучи, тому що я згадую, чувак, твою фотку портретного режиму з Ейфелєвою башнею на піксель знято. І де да, верхушка там, Рома стоїть за ним Ейфелєва. Да, в фокусі, типу, і все окей. Вежа. Вибачте, вежа. Чувак, да. Ні, чувак, піксель тоді, я просто, вибач, що переб'ю, піксель тоді засрав дуже сильно ведро-шоу. Тому що ми поїхали, тоді щось з картками пам'яті трапилося, що половину файлів було бито. І не відкривалися. І я такий, є, я ж знімав там, Іванов, кажу, я ж знімав на піксель планчики, там проводочки я підзнімав, офігеть. Якщо що, зараз щось вставимо, щось придумаємо. Ми скидуємо файли на комп'ютер, і що на пікселі? На пікселі, читай, всі файли, вони биті, тому що декілька секунд програється, і потім відео зупиняється, і йде просто аудіодоріжка. Все. Я такий, дякую, піксель, виручив. Ну, до речі, чувак, от, до речі, жарти жартами, у мене таке теж було, що ти точно знаєш, що ти знімав відео на піксель, в мене було таке, а його потім немає. Ти його навіть бачив в галереї, у мене, ну, типу, от я передивлявся, а потім ти заходиш і його просто немає. Ну, знову, тут про стабільність. Але історія теж показова, тобто, якщо в мене камери здихають всі в подорожі, я знаю, що я зніму все, що треба на iPhone, навіть якщо це зйомка за гроші. От так. Але портретні режими, друзі, ну, з пікселем порівнювати iPhone тут точно не треба. У iPhone він набагато краще. Killer Clown. В мене iPhone 11, півтора року і 85% батареї. Як? Це до відео з iPhone 7, де збереглось 86% акумулятора. Скоріше всього, змінювали, чувак. Дуже сильно... Ну, типу, як за стільки років? Ні, не змінювали. Не змінювали, але, чувак, використання все одно дуже впливає, тому що там смартфон майже в ідеальному стані з нуля. Тобто ним користувались прям дуже-дуже обережно, він в пленочках і дуже нечасто. Тобто людина майже не користувалася смартфоном. У мене, наприклад, ситуація така. У одної дитини XR, він на рік старший, і в нього там 81% батарейки. А у другої дитини 11, він на рік молодший, ну, смартфон сам.
І батарейки 79%, розумієте? Тобто більш зношена. Це просто означає, що по-різному заряджають, по-різному користуються, хаотично туди-сюди там зарядку сують. І, звісно, це впливає. Тобто не факт, що смартфон більш новий буде краще. До речі, я хотів додати, що дуже багато людей бояться змінювати акумулятор в айфонах, бо кажуть, втрачається захист від вологи. Ну, типу, тому що там же ж другий ущільнювач буде, там ти розклеювати треба. Я просто от буквально на днях в темряві підсвічується все фонариком, розбирав iPhone 7, у якого рідний акумулятор ще з 16-го року стоїть. Там у iPhone 7 був акумулятор 68%, але прикол у тому, що він за 10-15 хвилин, якщо ти його не вантажував, він висаджував зі 100% до 15%. Тобто там акумулятор вже торба була. І коли я його розбирав, ти розумієш, оцей адхесив, ну, типа клей, клей, який приклеює екран, він не то, що всихається, чувак, він перетворюється на таку жилейку, яка просто таке враження, що розтворяється, условно. І таке враження, що щось з нею зробили, що вона не ущільнює вже телефон, ну, зовсім по краям. 100%. Чувак, ну я про це казав в відео. Я про це казав в цих відео ретро, що кажу. Ти замінюєш телефон, коли в тебе вже там 3-4 роки тому телефону, ти хочеш продовжувати використовувати його, просто замінюючи акумулятор, ти відновлюєш ще вологозахист. Тому що, і коли я розібрав, там пилюки було. Якщо в нормальному сервісі, в нормальному сервісі тобі все одно прокладуть вологозахист, так. І так гарантії не буде ніякої, але він буде краще. Я про це казав і в iPhone 10R от нещодавно, і в інших. Тобто це факт. Тобто замінити батарейку варто, коли купуєте був iPhone. Чувак, сорі, повинен бігти. Я тоді вимикаюсь. Можливо, щось допишемо. Чи візвітію коду запишете? Да, да, зараз запишу. Сашко злився, ми продовжуємо. Вітя, ти щось прийшов і ламає. Вітя, в тебе хрустить спина. Так, заряджається айфончик? Заряджається айфончик. Сімка, ще Jet Black, але вона вже Matte Black. А ми пишемо, не пишемо? Наче пишемо. Да, Сашко трошки побіг, тому що йому треба було бігти, а ми з Вітьком продовжуємо відповідати на ваші питаннячка. Ти готовий? Ні. Добре. Максим П. Вітаю. Думаю зайнятися монтажем. Не треба воно тобі. Біжи, чувак. Можете порадити, на чому це краще робити? На айфоні. Взяти MacBook чи краще стаціонарний блок зібрати бюджет $1500? Що ти думаєш з цього приводу? За $1500 краще взяти MacBook і не мучитися взагалі. Береш MacBook, встановлюєш чи DaVinci, чи Final Cut і взагалі все працює, нічого не цього. Якщо прям професійно тобі потрібен After Effects і все таке інше, тоді потрібно задуматися. Якщо тільки починаєш, краще MacBook і все. Тому що я так думаю. На MacBook ти можеш встановити по факту усі три види монтажних ПО. Ну, якщо ти на MacBook, нічого не кажу. Якщо ти на MacBook монтуєш в Прем'єрі, ну, є в мене питання все ж таки. Але ну, ти можеш, умовно. Можеш, але в мене є реально до тебе питання. Тому що там, ну, так собі, от прям дуже так собі. Оптимізація нульова просто. Ну, воно працює тут? Типу. Ну, так, да, працює, але швидкість, ну, ти прям воно велика. Воно більш повільно, ніж, типу, умовний Final Cut. Але це дійсно пристрій, який ти готовий пекедж купуєш з нормальними динаміками, тут навіть нормальні мікрофони, ти можеш щось дописати, у тебе нормальний екран, який відображає кольори так, як потрібно, нейтрально максимально, плюс його можна ж відкалібрувати. У тебе є автономність, і у тебе є можливість встановити три DaVinci, Premiere, Final Cut. Там Sony Vegas чи ще якісь древнючі ці проги, ми не кажемо, тому що ти знаєш людину, яка ще жива, яка монтує на Sony Vegas. iMovie. iMovie, Windows Movie Maker, ось да. Да, тільки там монтую. От, а якщо ну, тобі не підходить Mac, хоча ти сказав, що підходить, то можна подивитися на Asus от, і нормальний, котрий, як він, котрий у Сашка був. Ні, котрий у Сашка був. Я зараз програв. 14. Да. Zenbook M14. Да. А Zephyr, кого? Zephyr. Zenbook там більш офісна робота, тому що там таке собі охолодження, і воно для постійних навантажень не підходить. Зефірка,
14, так. І ще є M16. Ну, M16 непоганий, але дорогий і немає сенсу. Так, якби той 14-ка теж не особливо, типу, дешева. 50 штук. А, то, ну, в мене за 100. У тебе топ. Ну, в мене топ, але за 100, ну, в нього таке. Ну, він добрий, класний, працює, все офігенно, але сенсу, ну, я не бачу за 100 штук купувати віндовий ноутбук взагалі. Я олдскульний дід, якщо на секундочку намагатися забути те, що відбувається в нас в країні, забути про війну, то мені більш подобається стаціонарна робоча станція, умовно. Там, де в тебе пекарня, яку ти навантажуєш 24/7, і воно на тебе не кричить, температури офігенні, ти туди можеш масштабувати, пам'яті докидувати, відеокарти змінювати, охолодження і т.д. і т.п. Монітор собі поставив, воно не шумить, воно тихенько, там щось таке, а ти собі монтуєш, там програмуєш. Але я розумію, що це ретроградна така штука, тому що зараз багато дітей навіть дивляться на ті ноутбуки і кажуть, що це таке, це що, добивати, це в Майнкрафті копати, типа, якісь тунелі собі, ось о, я можу все зробити на телефоні, нафіга тобі ще щось. І в такому світі я скажу, що дійсно, типу, MacBook це саме такий ізічний вихід. Але все одно, типу, монтувати, я один раз спробував на цій фіговині, я монтував на ноутбуках, на роботі я монтував на ноутбуках, там, коли у подорожах ми були, там, на якихось презентаціях. Але найбільш кайфово саме от пекарня, ти її не чуєш. Дома, сів, хоп, за телевізором. Хочу тобі свідом. Ні, не хочу. Так що бери MacBook, і ти його ще й продати зможеш нормально. Що відбувається? Ти що робиш? Воно так трік. Ти що робиш? Воно тільки що зламалося. Давай нормально. Нормально, давай. О, оце добре питання, тому що ми не до кінця розповіли у минулій безодні стосовно генераторів. Я мучусь Давай по-перше, все, що пов'язано з генераторами, інверторами, акумуляторами. Поїхали. От, ми рокожопи. Ні, ми експерти. Тому що я читав там коментарі. Да. Оце як ви можете? Вже такі дорослі. І нічого не розумієте. І не знаєте, розумієте. Як стабільну сінусоїду взяти. Ти, курва, я не то, що стабільну синусоїду, я не розумію ці кончені котли Янкерс, я не знаю, як вірно. Ти розумієш, я перепробував усе. І БП, стабілізатрони, механітрони, блін. Що я тільки секс-ігрушки вже туди вставляв. Я не можу заставити цей сраний котел Юнкерс не капризничать, тому що там кончена електроніка, воно чутливе, бляхамуху, до сонячних затмінь, до тривог, до руснявих обстрілів. Я не можу заставити той сраний котел заводитися ні на чому. Тільки от Вітя мені притарабанив інвертор з акумуляторами, але воно може працювати від нього, якщо я удом не заводжу генератор. Бо якщо я удом завів генератор, і в мене по розеткам пішов струм від генератора, котел такий каже, а хрен тобі, я працювати не буду. При тому, що я зробив нуль. Зараз от якраз трошки детальніше про це поспілкуємося, тому що питання якраз до цього. Я заземлення зробив, я той струм, який поступає від генератора через стабілізатор, через фільтр. Воно не працює. Ну і він не працює навіть, якщо ти подаєш струм, і це через стабілізатор, той через інвертор. Фільтр, і потім через інвертор. Да. Він все одно помилку видає. І цієї помилки не існує. Не існує. Ця модель цього котла не може видавати цю помилку, тому що існує офіційний список помилок, які вона видає, а вона мені видає просто якусь несусвітню хрень. А ти пробував з цієї цепі всього, що ти вмикаєш, щось прибирати? Тобто у тебе генератор, так? Да? Голий тільки генератор котел? Ні. Голий генератор інвертор, котел. Голий генератор, стабілізатор, інвертор, котел. Голий генератор, стабілізатор, фільтр, інвертор, котел. Голий стабілізатор, голий стабілізатор, голий мужик. Мені холодно, мені темно, інтернету зв'язку нема. Курва!
Купив би звичайний бляхамуха котел і не грався б в ці... Да, в мене найдешевший котел одноконтурний працює від гівна. Оре, гуде, але працює. Роман Шарун. Шарун, так. В генераторі немає нуля, а не землі. На кожному проводі іде фаза. Більшості техніки все рівно є нуль чи немає. Головне, щоб було 220-240. А котли і деякі прилади для роботи потребують нуль. Щоб з'явився нуль на генераторі, заземлюють одну із фаз. Не сам генератор, його, звісно, теж краще заземлити. При цьому виникає різниця потенціалів, і техніка, яка потребує нулі фазу, це приймає нормально. Для такого заземлення не потрібно викопувати контур. Як при справжньому заземленні, достатньо вбити металевий прут землю десь на метр і від нього кинути на одну із фаз генератора, мідний провод з січенням 1 мм. Окей. Більше не треба. Те саме потрібно зробити з безперебійником. Я перевіряв цю твою теорію. І дивись. Якщо я дурний, Вітя дурний, батько в мене енергетик, електрик з допуском до оцих херовин, по яким мільярд вольт, квадрильярд, трильйон вольт іде. Пофіг. І, коротше, ми перевіряли, в нього є техніка, в нього є апаратура, щоб заміряти, і т.д. і т.п. І прикол у тому, що коли ти отак от вбиваєш, ми вбили арматуру на 2 метри у землю, приварилися до арматури якраз таки бовтом, закрутили бовт, і, типа, кинули якраз таки одну з фаз на землю. І прикол у тому, і ми також ще заземлили той же генератор. І прикол у тому, що це земля не така стабільна. І все одно трошечки, навіть якщо ти знаєш, що ця викрутка, яка ти от, дотркаєшся викруткою до контакту, і в тебе загорається там лампочка, що вона каже, там є фаза чи нема. І вона єлі-єлі трошечки, але горить. Тому що, як ти накрути ця арматура, вона ржавенька. І ти її вбив, умовно, там, в залежності від того, який в тебе ґрунт, як глибоко, як ти все це примотав. І т.д. і т.п. краще цю фазу кидати на нормальний, на нормальну землю, яка є в будинку. От в будинку у нас нормальна земля. І ми кинули окремий дріт з нашої землі до генератора і заземлили одну з фаз. І там вже дійсно нічого. Там нуль, прям нуль. Нічого не загорається, ніде нічого. А сам генератор, ми також зробили йому оце 2 метри арматура, йому цього заземлення, саме для нього, щоб корпус і гени заземлити, йому це вистачить. А фазу ще й кидати на це таке імпровізоване заземлення, якщо немає ніякого виходу, то так, це дійсно працює. Але краще, все ж таки, кинути на нормальну землю, яка є в будинку. Це перше. І друге, все одно треба по-хорошому з генератору через стабілізатор, хоча б через стабілізатор, а по-хорошому ще через фільтр проводити. Тому що генератор видає, навіть якщо він відкалібрований, не відкалібрований, налаштований, нормальний, але все одно там пригає струм. Ну, тому що це... Ну, є окремі генератори з чистою синусоїдою. Вони дуже дорогі, але такі існують. Є окремі генератори, але умовно я дивився китайський генератор на 3,5 кВт. Ні, ну китайські зрозуміло, що вони... у 40 тисяч гривень? Ну, Олексій. Це ракет. Бариги, ви охрініли. Чувак, ти розумієш, типу, ти дивишся на це, хорошо, деякі... Просто взагалі... мене так бісить це зараз. Ну, я розумію, що всі хочуть грошей. Я розумію, що можу, всі хочуть заробити. Але, блін, це, знаєш, от, ти чи вмреш, чи ми тебе вилікуємо. Оце от такий стан. Тобто, от, йди купуй умовну фігню за 1500 доларів, коли вона, от, коштує 900 максимум. Ти заробляєш там по 800, ну, деякі по 700, по 800 доларів просто на одному продукті заробляють. І це не налоги, це не оце от пошліни, це просто от ми ще 500 доларів зверху, ми ще 700 доларів зверху накинемо. Просто щоб було. Так, да, якщо в тебе є можливість, мотнувся в Польщу, купив 10 генераторів, привіз, да, і да. В тебе... Умовно, окупилися половина з них просто. Ну, от я зараз собі замовляю цей інвертор, нормальний, добрий, з чистою синусоїдою, щоб все було гаразд, великий, на 500 ватт, ну, тобто, щоб, ну, прям добре з нього тягнути і все інше. От, у нас він коштує 12, в Польщі 5. Да. І це, математику програв. Да, і це з цими налогами, з доставкою прям до мене додому. От прям цим 5 коштує. У нас заходиш на OLX 12. І ти такий...
Дякую, Бариги. Дякую, Бариги. Ціна Екофлоу. Ціна навіть не Екофлоу, а і це Blueprint. Ну, я не пам'ятаю. Блюєті, Blueprint, що то таке, я не пам'ятаю. Воно коштує, типу, умовні 250-300 баксів. Зараз розпродаж під Чорну П'ятницю, під ще якусь фігню. 700. І вона, типу, умовно, там, 11-12 тисяч ти там можеш купити. У нас 700 доларів вона. У нас вона, ні, в Цитрусі, здається, стоїть за... Ну, це більш-менш ще нормальна ціна, за 18, здається. А, ну це маленький ти, мабуть, кажеш. Так, саме маленький. Але вони накручують всього, типу, 6 тисяч. Ну, ще можна витримати. Ще можна. Ну, просто от той, що ми робили огляд, Макс робив огляд, він коштує в 37 в нас. А в той самій Польщі він коштує 20. Ну, там, 18 чи 19, щось таке коштує. Ти такий... Ти ж зараз два в умовах рази. Війни в два рази більше заробляєш. І з роботою зараз набагато легше. Я реально, ви охрініли, якщо ви таким займаєтесь. Я не хочу розводити всякі срачі і все таке інше. Ні, але ні, пішли в думку. Я радію, що українці дуже доброзичливі, підтримують один одного, підтримують ЗСУ, молодці. Але... враховуючи все те, які красавчики, молодці і класні ми люди, залишилось ще дуже багато людей, які просто мразі. Ну, бариги. Мразі. Їм пофіг там, війна, не війна. Заробити бабос. Зробити бабос, хорошенько заробити, пофіг. То, що ти на горі, на якихось проблемах людських заробляєш. Насрать бізнес. Ну, по факту ти на проблемі заробляєш. То що людей немає електрики, ти заробляєш на тому, що перепродаєш щось у 3 рази дорожче. Так. Так що, на жаль. Ось, і от, але ладно, пофіг з цими баригами. Я придумав просто стосовно генератора. Я все ж таки, ми щось подумали і зробили таку схему. До кінця ми ще її не втілили в життя, але ми зараз це саме зробимо. Щоб мені, чи там батьку, чи мамчик, якщо от пропадає світло, щоб хоча б вмикати світло, лампочки якісь, чи ще щось. Ми вирішили зробити таку схему. Тому що вилка-вилка – це неправильний подовжувач, це небезпечно. Тому що, умовно, якщо ти там на вулиці завів, вімкнув автомат, там же ж на генераторах, на більшості є автомати, вімкнув цю вилку, приходиш такий додому, і в тебе тут вилка, на якій напруга. І якщо ти заземлив одну з фаз, то при доторкуванні до тої фази, яка ще є, то тебе таке хорошо буде. Ось, і це небезпечно. По-хорошому треба робити саме цю. Якісь неподовжувачі, як це... розетки, декілька розеточок. Типу, знаєш, як подовжувачі умовно вішати, і там же вилка-вилка робити, якщо ти хочеш до себе додому заводити і т.д. і т.п. Але ми придумали таку фішку, як зробити з однієї фази, яку дає генератор, три фази, які є вдома. Удома у нас розводка, вся розводка, усі ці автомати. У нас заходить по факту три фази. Із такого трьохфазного автомату у нас розходиться на декілька блоків автоматів і три окремі фази. І ми, коротше, такі подумали, і використовуючи всього декілька ще додаткових автоматів, які ми вішаємо на генератор, у нас яка схема виходить? З генератора іде дві фази. Ось іде дві фази. Заходять в будинок, дві фази. В будинку стоїть два автомати. Щоб що? Ти завів собі там генератор, вімкнув там все, все, доходить дві фази до цих автоматів. Сквозь автомати воно не йде, тому що автомати тут вимкнені. Ці автомати, в чому їх прикол? По одному з автоматів просто йде в тебе фаза. По іншому автоматі в тебе також заходить фаза, але в тебе в цей же автомат заходить ще й заземлення. І виходить, що на виході з автомата ти маєш тут просто фазу, а тут же маєш нуль. А, ну ти просто розподіляєш через автомат. Да. В тебе вже йдуть типа фази. Фаза і нуль. З фази і нуль ми пускаємо на досить такий великий в батьки 7-кіловатний стабілізатор, якого отак з головою вистачає. Запускаємо туди фазу і нуль. Звідти фаза і нуль у нас виходить. Вона виходить і заходить на автомат тройний.
в яку заходить автомат, і перемичками ми робимо по факту три виходи. У нас заходить одна фаза, і ми робимо цю одну фазу по трьом дротам розводимо. І з цих трьох дротів, це вже в розподільній коробці, яка в нас вже існує, з цих трьох дротів воно заходить в існуючий вже автомат, який у нас є. Воно заходить, і електрика по проводам розбігається по всім іншим автоматам. І, коротше, у нас весь будинок заживлений від генератора. Тобто, вмикаючи раз-два автомати, у нас заживлена і стабілізована вся напруга у домі. Єдине, що треба перед тим, як все це вмикати, вимкнути якісь потужні прилади з розеток. Угу. І, щоб тобто, до таким, них не прийшло. Да, таким чином, ну, умовно, там конвектор, тому що якщо вимкнуто буде два конвектори, то гена зразу заглохне. Тому, ну, зрозуміло. Тому що у мене гена, там, умовно, 2000 Вт, але я перевіряв 1700-1800 і все. Далі, ну, він у нього глохне. Піково дві. Да. Ось. І нафіга це зроблено? Коли ви просто робите розетка-розетка, у вас електрика просто ходить по одній фазі. І, умовно, по тому контуру, який, ну, в той, ви в розетку включили, ви ж вимкнули всі автомати. І якраз умовно по тому автомату, ну і по тому колу, воно і ходить у вас, ота електрика. Якщо ви вмикаєте інші автомати, і вони на інших фазах у вас висять, там електрика не з'явиться. У нас виходить, що в всьому домі є електроенергія. Плюс такого рішення, що ми вмикаємо будь-яку освітлення, і воно все працює так, як енергоефективні лампочки. Я можу весь будинок вімкнути, і в мене разом буде там максимум 100 чи 150 Вт. Типу, весь будинок. Непогано, слухай. Прям тому що будинок. Енергоефективні лампочки, і весь будинок в мене горить. Другий і палає. Прикол. Ну, і палає. Московські паскуди палають десь, сподіваюся. По-друге, якщо мені треба... А, це котел. Матір господи. Це обігрів, чувак. А в мене це обісрав, чувак. Просто тільки ж. Боже, нафіга мене так лякати. Прикол цього рішення в чому? Якщо вам треба зарядити якийсь пристрій, якщо ви хочете працювати саме тут, якщо вам треба заживити той самий сраний роутер, якщо у вас провайдер там працює, коли немає світла на генераторі, якщо треба вімкнути холодильник, якщо треба вімкнути там на короткий термін якусь мікрохвильовку чи ще щось, ви не бігаєте з подовжувачами. У вас усі розетки працюють. Якщо в цій кімнаті вам щось треба заживити, ви це робите. Ви не з подовжувачами, ви не розкручуєте. Просто втикнули, і у вас все це працює. Це офігенне рішення, це трошки складно, трошки муторно, і там треба вірно все під'єднати. Ну і не під'єднувати потім велике щось, я так розумію, тому що, ну, чайник ти не можеш. Один раз, ти можеш, типа, вимкнути все, ну, типа, вимкнути всі споживачі, ти можеш вимкнути чайник і, умовно, світло на кухні. Ну, якщо, ну, такий генератор, якщо в тебе там 2-кіловатний генератор, якщо 5-кіловатний, ти можеш, зрозуміло, що більше все це зробити. Єдине, що треба зробити, це нафіга ці автомати, чому просто там провода не кинути, тому що, по-перше, коли у вас з'явиться електроенергія, і навіть коли ви просто вимкнете генератор, у мене в цьому колі є стабілізатор. І прикол у тому, що коли я включу свої стандартні автомати, в мене з розподільного цього щитка по тим проводам, що в мене є, що я додав в цей розподільний щиток, в мене піде три фази на одну. На один вихід стабілізатора. А коли в тебе напруга йде на вихід стабілізатора, стабілізатору буде не переливки, не прикольно. І по-хорошому в тебе просто, ну, зворотнє може піти ще на генератор. Так що це треба, знаєш, якщо ти додаєш таке коло, ти повинен розуміти, що воно робить, і тобі потрібно зробити максимально все безпечно, що якщо в тебе є електроенергія від просто, ну, типу, там, ГЕСу якогось чи ще щось, в тебе ця напруга не піде по тому колу, яке ти додав. Воно ізольоване. Ти вимкнув автомати, все, воно ізольоване. Потім, коли напруга пропала, ти вимкнув основні автомати, вімкнув свої автомати, завів генератор, все, в тебе напруга знов пішла. Це треба робити безпечно, це треба прораховувати, щоб в тебе січення, товщина дротів була нормальною, щоб ти все заземлив, все зробив,
і тоді більш-менш буде працювати. Але знову ж таки, ми все це зробимо, а котел скаже, що смокчи бебру. Не буде працювати. Я тупо не знаю, як цю, як продай, цю падлу завести. Продай, реально. Постав інший. Серйозно. Ти його на бушки продаш, ну, за нормальну суму. Купи за, там, условно, не знаю, за 10 тисяч. От, монтуй його і все. Ну, щось з цим треба зробити до заморозки. Чи залишиться гроші, я не знаю. Ну, реально, він дорогий, це саме, мабуть, і хороший, добрий, і класний, і все інше, але ні. Там не все так просто, тому що він двохконтурний, там розводка вже під нього, це все треба буде перероблювати. Ну, ти доволі можеш, складна штука. Ти можеш розводку підібрати таку саму, але просто взяти, мабуть, дешевше якийсь, не знаю. Ну, це але просто... все одно, чувак, дивлячись на те, як та тупа русня цілиться ще в газову сферу нашу. Да, да. То я б сказав так, що на газові котли, те, що воно у вас працює чи не працює, можна по-хорошому вже забивати і дивитися в сторону якихось буржуйчок чи ще чогось. Ну, я вже дивлюся в сторону буржуйчок, $200 коштує. От, мене навіть є ідея, як її поставити в будинку, де немає димоходу для цього. От, ми вже там все, що більш-менш прорахували. Саме простий варіант. Він трошки як кащун, падлючий, коротше, варіант. Але я бачив, що такі встановки, коли в тебе немає димоходів, коли в тебе немає ніяких дірок, і ти не хочеш стрілити ніяких дірок, але в тебе існує звичайний склопакет, євросклопакет. Да. Одне з вікон, воно спокійно виймається, воно відкручується. Ми на цю тему от якраз і думали, і нафіг його виймати не потрібно. І туди вставляється умовно заглушка не потрібно, з металевим листом. Металевий це так, але металеве буде велику потерю тепла мати. Так, це, ну, ти можеш її утепліти, ну, але... Да, в нашому випадку не потрібно виймати, ти просто відкриваєш вікно. Да. Прикинь, можна відкрити вікно. Щоб що? І все, тобі не потрібно його виймати. А димоход куди? От, його відкрив. Туди мінвату, все це заробив, щоб тепло не виходило. Зробив дірочку, туди трубу. Все, собственно, так само, як ти говориш. Да. Але нормально утеплити, щоб цей прохід в тебе, ну, через... Щоб нічого не загорілося. Да, і тобі не потрібно виймати. Ти просто його відкрив і все. Ну, я просто дивився, що там, умовно, у людини, типу, невеличкі такі вікна, він виймає вікно, вставляється, ну, така я заглушка. Теж думав спочатку, щоб вийняти. Там, чи, ні, якимось герметосом, який не боїться нагріву до умовних там 380 градусів силіконом. Це проходиться, щоб нічого не задувало. Воно також те, то а там ще буде у нас геніальна ідея, чувак, прийшла вчора. Єдине, що треба, трубу підняти високо. Да. Ми сидимо вчора такі без світла, і я от думаю, як зробити опалення. От буржуйка, все ж таки, ми зрозуміли, що це краще, але перед цим була геніальна ідея. Яка? От, я ж думав ще над автономкою. Да. От. Я ж думав, як зробити для неї димохід, щоб, ну, теж там виходило кудись це все. От. І ми зрозуміли, що можна пустити через цю додаткову батарею. Ну, ти вставляєш батарею, в тебе йде вихлоп по батареї теплота, а з батареї в унітаз. В тебе бульбулятор якийсь, чувак, відбувається. Ти наркоман, Вітя. Унітаз, він ж ну, відходи просто, ну, в будинку це можна реалізувати, звичайно. Ти просто проходиш оцю водяну систему, от, і все, воно передить уже в сам унітаз туди. І воно виходить на вулицю. Матір Господня. Ти прикинь? Чому? От якого хрена от тим тупим ослам не сиділося в себе в Ростові, чи де вони там не сиділи, не блін... На бутилці. Та хоч, на не, хоч на ялинці, хоч на бірьозці вони там родні якось сиділи своїми сраками, позлазили і до нас поперли. Ну, твою мать, у нас немає стільки бірьозок, нахіра ви приперлися, вам там бірьозок своїх мало, чи що? Довбудятли. Чесне слово, ми повинні, блін, не знаю, кекати з якихось кеків, не знаю, хірньою займатися. Чувак, ну ідея з туалетом була просто топова. Я так ржав. Ти думаєш, як, блін, це протопити, як вижити. Да. Але, коротше, підсумовуючи все це, робіть великий ресерч, дивіться не тільки відосики на YouTube, а також читайте ще якусь літературу стосовно вірного підключення генераторів і всього такого іншого. Не ведіться на самі якісь дешеві ціни, якщо ви будете брати генератор.
Тому що навіть дешевий гена, дешевий інвертор, це зразу гроші на повітря. І не те, що типу на повітря. Якщо навіть у вас буде стабілізатор, стабілізатор не дає чистий синус. Там треба цей фільтр ставити, чи ще можна ще використовувати старий радянський стабілізатор, який просто з такого квадратиків робить більш-менш зглажену таку синусоїду. От не згоден. Чого? Не згоден. Радянські, вони іноді, ну там потрібно шукати, тому що вони дають наводку. В тебе йде не прям красиво оця дуга. Да, вона така. Да, а вона, знаєш, як їжак трошки. Вона з такими пупиришками починає розходитись. На, як кажуть, на безриб'ї і мене була оця от радянська ця фігня. Ти вмикаєш оце от ногою, я пам'ятаю. Воно оце от гудить. І там, якщо неправильно подати до нього навіть ток, він буде ще гірше навіть видавати ток. Ну там, наскільки я розумію, там що в тому радянському стабілізаторі? Там повишаючий трансформатор, понижуючий трансформатор і декілька кондьорів великих. Але воно принцип роботи, хрін його знає, як воно працює реально виходить. Через дупу. Я дивився, там люди робили тести з цими штуками. Воно саме так дешевий варіант, на жаль. Тому що інвертори і БПшники з чистою синусоїдою 20 тисяч. На розетці. Просто ти ставиш чистий синус 20 тисяч. От я ж собі інвертор з Польщі за 5 тисяч. А 20 тисяч? 5. Да. 5. Так, падлюки погані, 5500 ватт видає. І прикол, якщо у вас навіть ваша техніка заводиться без на цьому брудному синусоїді, чи просто від генератора у вас заводиться холодильник, клас, все офігенно, там водяний насос працює, все класно, ви послухайте, як воно працює. От у мене холодильник не ругається нічого, але коли компресор заводиться, я прям чую, як він працює невірно. Ну він прям гудить, трещить. Йому, да, йому погано, він прям скільки так. Скільки він в такому режимі пропрацює? Так що я розумію, що типу, коштів немає, зараз складно з усім цим, але задумайте ще над тим, що ви не тільки, ну, вам не тільки треба заживити умовно якийсь необхідний для життя елемент, умовно холодильник, якесь опалення і ще щось, але й зробити так, щоб це ваш холодильник, опалення, бойлер чи якась не померло через не два дні. Та. На генераторі, навіть на дуже такому слабенькому, як у мене, можна вижити. Тому що вимикаєш усе, там одна, один там лампочка якась енергоефективно працює, фен на середній швидкості, не максимальній, на, ну перша по факту швидкість, фен працює. Бойлер і світло працює. Тобто холодильник, там холодильник і водяний насос працює. Але окремо, окремо це так. Тобі треба трошки з цим погратися, але ти можеш це зробити. Єдине, що треба з розумом до цього підійти. Але все одно, чому у вас на стрімі два некомпетентних чоловіка, які більшість половину часу розказують про те, що саме не розуміють? У мене питання, на якому стрімі? На стрімі? Деякі називають безодню підкастами. Ну, я згоден, що... Деякі називають безодню стрімами. Я згоден, що це подкаст. Да, але ти згоден, що це стрім? А що це стрім? Ну, мені складно з цим жити. А ти згоден, що існує всього два гендери? Я не згоден, що існує русня. Я теж не згоден. Хто придумав? Боженька, за що? Ну, та за що? Ну, ти вигадав вже ту грету. Ти вигадав ще якихось дебілів. Нахрена русня? За що? Щоб що? Але два, звісно, некомпетентні бомбас. Чоловіка, ми більше їх не будемо їх пускати на стріми, тому що це що таке, на стріми прийшли два некомпетентних людини, які це розмовляють. Макс і Саша. Олександр Дальниченко пише, підскажіть, будь ласка, модель інвертору, котрий у Віті. Скоріше всього, йдеться про той перший. Ну, його не існує, давайте його так. Його не існує, Віті не брехав. Да, по-перше, його не існує. От, а по-друге, зараз це ти читає інше питання, я скажу, який саме я взяв собі, і отакий дивіться, тому що це один з найдешевших і при цьому найкращих інверторів, на мою думку. Поки Вітьок шукає, я трошки розповім про день сурка. У мене не день сурка, а якесь життя сурка. Я пам'ятаю той день, я, можливо, десь знайду Google фото, якщо буде зв'язок, інтернет і світло. А той день, коли нам в офіс прийшов iPhone 7 на тест. І я його тримав такий в руках,
над своїм робочим місцем і такий думав, офігеть, який телефон. Потім пройшло дуже багато років, iPhone 7 мусорний просто телефон бюджетний, я їм користувався у 2020 році. Пройшло ще 2 роки, що? Так от. Ретроград. Так, да, я знайшов. Це от такий... Не такий він був, він чорний був. Ні, ну то, то той, що я рекомендую реально, і той, що я собі зараз везу. Для курва пор... Прочитай. За... Засі... Я не прочитаю. Засіляць? Засіляць Упс Вольт Польська 3SP... Засіляць UPC Вольт Польська. Да. Російське курво бидло здохне. Так і написано. Да, це я собі скріншот зроблю, щоб ви подивилися теж, щоб вам фотографію показати. Це так. Отакий от інвертор. Він вміє заряджати акум автоматично. Так. Коли з'явилося світло, показує заряд, показує використання. Синус. Чистий синус. З чого? З акумуляторів чи з акумуляторів із мережі? Тільки з акумуляторів. Він не працює від мережі взагалі. Він вміє тільки заряджати акумулятори від мережі. Більше нічого не вміє. Тобто той, котрий я тобі віддав, да. Той, котрий я тобі віддав, він вміє працювати від мережі. Да, пропускати. Да, да. Він просто пасру у нього. Да, по факту. В нього він пасру. Нічого не робить. А оцей не вміє. Але в тебе так швидко помруть акуми. Тому що у тебе відбувається постійний цикл заряда-розряда. Таке ну, якщо життя. Воно пропускає через акуми постійно, то це жопа. Да, таке життя. Таке життя. Але що для того, кажу, щоб працювала в тебе добра техніка, ну, потрібно нормальні акумулятори купувати. Гелюві чи оці от... як вони чи там? Ліпол 4. Телевізор 4К за скільки продаєш? За 12. Він стабілізує? За 12? Ох ти криса, непогано. Ти ну так. Він 16 коштує новий. Я за 12 продав той, що коштує 18 новий. І ну, я попрошу, 22-го року. Я попрошу, в мене гейзер. А в мене Nokia 22-го року, у мене QLED. Прикольно, а я не знаю, що в мене. Ні, в тебе звичайний. Але... Ну він коштує зараз чи 16, чи 17 тисяч. 49 дюймів. Ладно, десь 500. 12. В сраку. Чувак, ну та він ні, нормальний, все коробка все нормально. Є, все теж є. Ну да, йому рік, а не 3 місяці, да. Я згоден. Гарантія є? Я звідки знаю. Android. Android є. І Android є. Стабілізує, ні? Що стабілізує? Життя твоє. Життя моє, він не... Ні, ну він стабілізує, коли я фільми дивлюся, ну трошки стабілізує. Нервову систему стабілізує. Да. Якщо що, їсть 60 Вт, довго пропрацює від акумулятора. Да. Так що, нормально. От. А Wi-Fi, от я розумію, що десь так у якогось мого провайдера є оці акумулятори, чи я не дуже розумію, чи як. Да, але ну, інтернет є, якщо Wi-Fi заживити. Ну, ну і Wi-Fi і Switch ще окремо да. Потрібно заживити, а так інтернет в мене є, коли немає світла. У мене інтернет не існує вже, я не знаю, тиждень. Ну, типа він, можливо, один раз з'являвся, а так тиждень, тупо не існує інтернет. І це такий, прикольно. Але буває, нічого. І ще типу, деякі от мені кажуть, що ти типу, паришся, купи собі до роутера. У мене хоч і старий роутер, але в нього можна ставити там умовний 4G модем з антеною, з посилювачем, буде ловити. Чуваки, коли офається вишка, то можливо ти з цим подовж, з цим антеною, ти зловиш мережу, але буде едж. Ну, типа, умовно, в будинку не лови нічого. Виходиш на вулицю, лови умовне, типу, просто декілька паличок. До дороги доходиш, у тебе з'являється умовний едж, ти можеш щось загрузити. Тобто, якщо я поставлю собі з антеною в будинку, то в мене буде так же ловити, як біля дороги. А біля дороги в мене ловить едж. Ну, тобі потрібно антену ставити саме. Антену 10-метрову я маю на увазі. Ну, і вона буде добувати до інших вишок, хочу сказати? Так, да, так. Да. Можливо. Десь років 15 тому я їздив до знайомих біля Уманя. У них село знаходилось посеред двох гір. От, і туди заїжджаєш, зв'язку нуль. Ага. Просто нуль. І у жінки прямо на городі стояла 15-метрова вишка от, там з антеною. Вона туди, там, а знизу такий дріт, вона на магнітик приклеювала до телефону. От, і отак от ходила, працювала, алло-алло. Тобто у неї стаціонарний телефон, але мобільний.
От можу таке. Можна не про це. Можна я буду думати про свій радикуліт у 28, чи зубки буду ремонтувати. Ох, коротше, давай ладно, останнє питання і все. Андрій Юзвенко, привіт. Придумав собі, нічого собі, що хочу купити телефон Sony Xperia 5.3. Ти себе не жалієш, але не до кінця впевнений. Можливо, відговорити, але або запропонуйте альтернативу. Виділив для себе такі плюси. Компактний, симетричний дизайн, відсутні вирізи під фронталку, матеріали корпусу, флагман. Цікаві, знаю, що далеко не кращі камери. Камеру використовую, щоб раз в місяць сфотографувати лічильники і кілька разів на рік, коли вибираюся на природу. Я інколи також, чесно. На iPhone 13 я дивився, скільки фоток я зробив. Пофоткав Мінік декілька разів. Ну так, да, підзняв дофіга чого. Але, типу, для себе я сфоткав нічого, наприклад. І батарейка ще непогана. Із мінусів ціна. Жаба душить ППЦ, а вживаний NeoLX не знайшов. Вібромоторчик старого зразку і тротлить. Але в моєму випадку, коли граю в Gravity Defile та Tetris, не так, щоб аж критично. Ще, коли є настрій, граю в God of War через SSPP емулятор. Хороший, класний додаток. Зараз користуюсь Meizu 16. Офігенний. Ну, 15-ка в мене була, але 16 також був топ, а потім Meizu, звісно, все. Дуже буду сумувати за M-Touch кнопкою, да. Але коли вона ламається, хрен ти знайдеш заміну. Міняти вирішив через те, що я побив його вже вкрай, і якщо все ж таки жаби переможе, то куплю такий самий, тільки цілий. Дивись, брати Sony Xperia 5.3 за кінський цінник... Ну, скільки він коштує зараз? Дивись. $700? На, є каталог, якщо... Що таке? А, я не зайду, тому що ж немає Wi-Fi. Ти зайдеш на каталог? Складно. Складно. Давай, ні, складно давай, через давай, телефон. Давай. Боже, ти заходиш через сраку. Що... Відкрий браузер. У тебе є браузер. Так, а я де? Це не браузер. А що це? Це додаток Google Poise. Тому що він зараз тобі пропонує, якщо що, відкрити у браузері. Дивись. Ну, відкрити у браузері. Ну, яка різниця? Воно що там, що там, через сраку працює. Просто історії в мене не зберігаються так і все. Ні, а навіщо? Про тебе все. Всі, ну, це то зрозуміло. Всі твої оці аніме і хентаї, чувак, воно все про тебе знає. Що там, Sony... Да, Sony PlayStation. Sony Xperia 5.3. Ну, $800. Ні, ну, 700-800 баксів, більш-менш, нормально. Якщо ти хочеш спробувати Соньку, я б тобі рекомендував просто взяти Xperia 5.2, здається. Якщо я не помиляюсь, NeoLX є за 7 тисяч гривень. Піксофон продає, здається, ті ж чуваки, з якими ми інколи співпрацюємо стосовно телефонів. От Zenfone вони давали. І вони продають, у них є Xperia 2, здається. Воно менш потужне, усе таке інше. Але ти можеш взяти оцю Sony Xperia і відчути, умовно, що воно таке. За гроші, за 7-8 тисяч гривень, це не тридцятка. Ти можеш відчути, ну, да, за 30 тисяч гривень зараз би купувати Sony. Не потрібно, тому не що, знаю. Що ти з ним будеш робити? Якщо воно тобі не сподобається, той телефон, ти його продаси за копійки. Воно нікому не потрібно. Воно не гуглиться навіть, ну, типу, на Ликс ніхто не гуглить то. Більш безпечне вкладання грошей в генератор. В блупринт, той блушар, екофлоу, блуєті, інвертор і ще щось. Але якщо хочеш телефон, то все одно з компактних iPhone 13, звичайно. Якщо не хочеш стару модель, iPhone 14. А якщо він хоче, ні, йому Android потрібен, тому що він грає в емулятор вже. PPSSPP, ти можеш jailbreak зробити, щоб грати в PPSSPP на iPhone. Я не захотів того робити, тому що це муторно. Ставити свій jailbreak на iPhone, ти типу нафіга. Ти можеш взяти Pixel 5A. От він коштує на БУшці десь скільки там, 12-15 зараз максимум. Ну, вирізи під камеру. Да, це реально проблема. От, та не срать! Ні, реально проблема, чувак. Я вже рік ходжу з цим телефоном, і я досі не звик до цього. Дирка прям бісить. Тобто в умовах війни, зима, машина мерзне, дирка ти бісить. Мерзнеш. Як чувак, дивись, вимикається. Такий... Я, ну, якщо б не дирка. Я ж встановив собі умний YouTube. Коли є світло і Wi-Fi, він скачує відосики мені. Вот. YouTube Vans ти скачав чи що? Ні, у тебе є така функція. Що ти? Ну, інтелектуальне завантаження. Так, да, інтелектуальне завантаження, коли він сам по рекомендаціям тобі скачує відоси, котрі, там, щоб ти подивився потім. От, і коли немає цього
світла Wi-Fi інтернетів, я такий, о, зайду подивлюся. Заходжу дивитися, і в тебе чи от такі от рамки по бокам з відоса, да, такий, о, прикольно, купив новий телефон 2021 року, щоб були такі рамки. Чи так, гоба, диви дірка, дивись на неї, відосики, дірка в тебе. Ну, до речі... Чувак, ну це бісить просто капець, ну, я оця дірка. Я на айфоні дивився, чувак, з цим вирізом. Просто не знаю, я вже рік не можу цього звикнути. Я з здоровенним вирізом дивився отак от розкукожено, ну, дивився, я переставав його помічати за декілька хвилин. Рік бісить, просто. Ну, щось відбувається з боку кадру, а ти дивишся в цю дірку, такий, блін, оце от знов. Ну, і це от, не, це от дира, от саме от дира. От, знаєш, от чорна дира. І ти от дивишся оцей простір. Мені зараз головне, щоб альолюю між зробити. Ну, от диви, от, ну, нормальні ж рамочки, все у тебе. Ні, використовується це, вся площа. Це просто такий ретроградний телефон, прям бусинка. Китайський акумулятор за 500 гривень, через скільки він зірветься в мене в руках, я не знаю, цікаво подивитись буде. Але, типа, не срать. Серйозно. Ну, я згоден. В умовах зараз війни працює. Я б тобі рекомендував цей бушний вживаний Xperia 5.2. Чи просто Xperia 5.1, скоріш всього. Да. 5.1 що... дуже старий. Та не старий. Нас не так давно, але скільки це років? 3 назад вигнали з Іфи, з прес-зони Sony, тому цей відос не ну вийшов. А, ну так, там ж 865-й. Він змонтований на каналі, до сих пір, здається, лежить. Так, да, ми на Sony образились. Тому що, типа, ми такі починаємо, нас щось чи запросили, чи що, ну щось, типа, да. Да. Ми прийшли, ми це, а вони такі, тікайте отсюди, мальчики, давай. Киш-киш. Типа, ми знімаємо, давай, тікай отсюди. І типа такі, щось змонтували, що це, але ми забили хрен. Ось, тому спробуй такий телефон, серйозно. Але якщо прям хочеться, чого ні. Тобто тут таке. Все зламалось, Вітя, все зламалось. Все, кінець. Нам ще для Патреону трошки записати щось, але там не пам'ятаю, ну там було декілька питань, але вони такі самі більш-менш як тут, але ми зараз глянемо. Дякуємо вам велике, що ви нас підтримуєте на Патреоні. Дуже-дуже-дуже-дуже да. Дякую. Дякуємо от. Вам. Тримайтеся, хлопці молодці. Сподіваюся, у вас там, бляха-муха чуть не врунив. Сподіваюся, у вас там є можливість хоча б відволікатися, бляха-муха, чимось. Тому що хрен з ним тепло, вода, OnlyFans, your subscription. Тепер ми все знаємо про тебе. OnlyFans. OnlyFans, а на кого я був підписаний? А ну, you're disabled. Ну, давай подив... А, зрозуміло, не працює. Щоб у вас була безкоштовна підписка на OnlyFans, щоб у вас був інтернет, світло, вода, тепло, всі близькі і рідні з вами, щоб було все хорошо, все добре, щоб ми пережили ту зиму, а Русня не пережила. І виздихала, щоб вона задихнулася і захлебнулася своїм газом, своєю нефтю і своїми тебе мобіками. Обіймаємо вас, хлопці, тримайтеся. Давайте. Все. До зустрічі. Я знов це зробив.